Давай музыку. У студії Василь Скрипка, вітаю вас. Жителі мікрорайону Каскад сьогодні близько 18:20 вийшли на протест. Вони вимагають не будувати 12-поверхівку для учасників АТО на місці автостоянки, що на вулиці Хоткевича, 44 у Івано-Франківську. На тому місці вони хочуть облаштувати сквер чи дорогу. Інформація щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, що розташована між будинком на вулиці Гната Хоткевича, 44, корпус 3, ГБК «Сателіт», в департаменті комунальних ресурсів Івано-Франківської міської ради відсутня. Можна зрозуміти так, що це територія виробнича, і вона не може розглядатися для будівництва. Хтось вирішив, що тут має бути видача землі для того, щоб тут побудуватися, фактично не їм, бо вони мають отримати десь там квартири, а все це має просто нам бути стіною. Чому воно так відбувається? Голова міської асоціації учасників АТО Василь Андріїв у телефонній розмові нам повідомив, що зараз асоціація не має відношення до ділянки на вулиці Хоткевича, 44. 12-поверхівку для атовців будувати там не планують. Ми очікуємо також і коментарів від міської влади та представників управління архітектури, дизайну і містобудівної діяльності Івано-Франківської міської ради. Докладніше про цю тему розповімо вже у завтрашніх випусках новин. Ну а далі говоримо про такі події. Окружна виборча комісія з центром у Долині отримала юридичну реєстрацію і нового голову. Сьогодні працює у звичному режимі. Не було присутніх ні голови, ні заступника голови. Була тільки секретар. Вона навіть не зовсім має такі повноваження. Про виклики реформи вторинної медичної допомоги для ОТГ говорили у Івано-Франківську. Заходи вторинки розуміють, що це не так страшно працювати в системі комунального некомерційного підприємства, що є досить багато своїх позитивів всього. Антикорупційний воркшоп для школярів провели у Івано-Франківську. Вони могли висловити свою думку, бо їм насправді є що сказати. Їм насправді є які приклади навести, і їм було важливо те, що їх можуть почути якраз. Окружна виборча комісія номер 86 з центром у Долині сьогодні працює у звичному режимі. Нова заступниця голови комісії Любов Крапцова розповіла, що на вчорашньому засіданні вона разом із головою прийняли присягу, оскільки замінили інших людей на цих посадах. Через відсутність попередніх керівників комісію не зареєстрували у встановлений законом час. Про це вчора повідомили спостерігачі громадянської мережі «Опора». Докладніше Ірина Андріїв. Окружна виборча комісія номер 86 центром у місті Долина від учора зареєстрована як юридична особа. Тут прийняли присягу нові – голова та його заступниця. Прийняли до відома кошторис, який нам передбачений, тому що ми приймаємо цей кошторис і направляється він ЦВК, той кошторис, який нам передбачено для витрат. Це прийняли вчора. Прийняли, хто буде працювати на платній основі в ОВК. Тобто ці такі робочі моменти. Попередня голова комісії була із Києва і сюди не приїжджала. Тому виникли проблеми з реєстрацією комісії. Не було присутніх ні голови, ні заступника голови. Була тільки секретар. Вона навіть не зовсім має такі повноваження. Печатка. Були проблеми, які вирішувались, скажімо так, на рівні ЦВК, на рівні більш високому, і вона просто не могла це зробити без голови. Ця проблема не призведе до зриву виборів на теренах 86-го округу. Юрист комісії Павло Гулик пояснює, така ситуація по всій Україні. З 240 окружних виборчих комісій десь 40 мали подібні труднощі. Найбільшою причиною
для реєстрації є прийняття кошторису. Тобто потрібно фінансування для того, щоб забезпечити діяльність виборчої комісії. Звернувшись, нам повідомили, що повинен бути присутній тільки голова. З собою, ну, його документи, відповідно, це його паспорт і код, і відповідне рішення Центральної виборчої комісії про реєстрацію такої ОВК з таким головою, заступником та секретарем. Вчора ця процедура реєстрації зайняла 10 хвилин. Сьогодні новий голова Василь Луцик повіз реєстраційні документи у Центральну виборчу комісію. Державний реєстратор Долинської міської ради Тарас Крайник не захотів прокоментувати причину попередньої відмови у реєстрації ОВК, аргументуючи, що не хоче, щоб його показували на телебаченні. Нагадаємо, вчора громадянська мережа «Опора» у нашій області поширила інформацію своїх спостерігачів про те, що цю комісію не зареєстрували через відсутність голови. Координатор спостереження «Опори за виборами» на Івано-Франківщині Богдан Марик Кіт погодився прокоментувати цю інформацію завтра, посилаючись на те, що сьогодні перебуває у відрядженні. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА Карпати. Ще один кандидат у депутати до Верховної Ради сьогодні зареєструвався по мажоритарному округу номер 84 з центром у місті Тисманиця. Це Віталій Куйбіда, самовисуванець. Народився 27 листопада 1967 року в місті Бурштині Галицького району. Зараз проживає у місті Києві. Лікар-нейрохірург відділення політравми Київської міської лікарні номер 17. Громадянин України, освіта вища, безпартійний, судимість відсутня. До слова, станом на сьогодні зареєструвалися 4 кандидати по одному від 88-го та 86-го округів та двоє від 84-го. Судове засідання у справі одного із учасників стрілянини біля пасажу Гартенберг Тимура Агамірзоєва сьогодні знову перенесли. Причина – це наявка адвоката підозрюваного. Також не було і потерпілого Ігоря Дудки. Справу розглядають у Івано-Франківському міському суді. Більше про це Оксана Василик. Якщо адвокат Тимура Агамірзоєва не має змоги прийти, нехай підозрюваний наймає нового, каже суддя Олеся Зеленко. Чесно кажучи, трошки вже прийти. Якщо ваш захисник не встане виконувати свій обов'язок, слід чи інших обставин, а ви не можете залучити іншого захисника, за власний кошт суд може вам призначити захисника за кошти держави через центр надання безплатних робочих приймів. Не зрозуміло. Перенесли судове засідання на 25 червня. Нагадаю, стрілянина поблизу пасаж Гартенберг сталася 26 серпня 2017 року. Тоді поліція затримала 3 автомобілі. У двох знайшли зброю, 2 рушниці та пістолет. Слідчі встановили 3 осіб, причетних до стрілянини. Про підозру повідомили 2. Влітку їм у судовому порядку призначили 1 рік випробувального терміну. Оксана Василик, Роман Булалик, ЮА Карпати. На Прикарпатті оголосили штормове попередження. Про це інформує Управління з питань цивільного захисту облдержадміністрації. У повідомленні йдеться, що з 13 по 15 червня на території області та міста очікується висока 4 класу, місцями надзвичайно висока 5 класу пожежна небезпека. Концепцію вторинної медичної допомоги на 2019-2020 роки презентували сьогодні у Івано-Франківську. Як повідомила регіональна координаторка з підтримки реформи охорони здоров'я у Івано-Франківській та Чернівецькій областях Наталія Гусак, зараз на Прикарпатті 11 ОТГ мають медичні заклади вторинного рівня. Більше у сюжеті Ольги Клим. Заступник голови Космацької ОТГ Іван Лесюк говорить, що на семінарі можна вивчити те, як зберегти медзаклад у цій громаді. Проблема, каже, у нестачі спеціалістів. Важливість Космацької дільничної лікарні на даному етапі, як її можливо зберегти, є в тому, що Космач є одно, можливо сказати, найбільше село в Україні. А зараз воно є і гірське, і в об'єднану громаду входять іще 2 села. Тому воно, Космацька дільнична лікарня, як на місцевому рівні, виконує функцію таку, що до доступ жителів віддалених участків села є найшвидший до цієї лікарні, як до Косова, до Яблуна, до Івано-Франківська. Фінансові можливості, якщо лікарня перейде іменно на утримання об'єднаної громади, немає.
Радниця з муніципальних послуг Івано-Франківського центру розвитку місцевого самоврядування Марія Баран каже, серед усіх областей України саме в нашій області найбільше об'єднаних територіальних громад, які мають вторинну медичну допомогу. На сьогодні комунальним некомерційним підприємством є КНП вторинного рівня в Делятині, в Заболотові, з Більшівцівській об'єднаній територіальній громаді є вторинна медична допомога, але вони думають, як далі робити, проходити процес автономізації, чи повинні здійснити, я сподіваюся, після заходу якісь фінансові обрахунки Войнилові. КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» і є підрозділи вторинки, в Ланчинській громаді є вторинна, в Брошні-Васацькій громаді є вторинна медична допомога. Якщо автономізація не пройде, вони не зможуть отримувати коштів від Національної служби здоров'я України. Тобто алгоритм такий, як ми колись проговорювали з вами, на первинному рівні медичної допомоги. Навіть якщо вони пройдуть автономізацію, якщо вони там якимось дивом оснастять комп'ютерною технікою, підключиться там до медичних інформаційних систем, їм ще потрібно отримати ліцензію. А відповідність вимогам і надання ліцензії вже буде ретельно перевірятися. Координаторка з підтримки реформи охорони здоров'я в Івано-Франківській та Чернівецькій областях Наталія Гусак розповідає, реформування вторинної медицини має пройти простіше і швидше. Оскільки є успіх первинних заходів, які надають первинну медичну допомогу, і вже заходи вторинки розуміють, що це не так страшно працювати в системі комунального некомерційного підприємства, що є досить багато своїх позитивів всього. Єдине, що, можливо, не до кінця визначилися, скажімо, центральні районні лікарні, які мають свої філії певні, так, що робити з ними, скажімо, чи закривати, чи перетворювати, чи оптимізовувати одразу, встигнути перетворитися з установ комунальні некомерційні підприємства, встигнути оновити ліцензію, закупити необхідну кількість комп'ютерної техніки для того, щоб мати можливість підключитися до системи e-health. Ольга Клим, Роман Кочержук, ЮА Карпати. Прикарпатські поліцейські викрили чоловіка, який незаконно продавав зброю та боєприпаси через інтернет. За допомогою металошукача він вишукував вогнепальну і холодну зброю та боєприпаси часів Другої світової війни. Після цього публікував оголошення в мережі про продаж. Про це повідомляє офіційний сайт Національної поліції у Івано-Франківській області. Поліцейські провели обшук у його будинку і виявили понад 800 боєприпасів. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Антикорупційний воркшоп для школярів провели сьогодні у Івано-Франківську. У ньому взяли участь дрогобицькі старшокласники. На промприладі вони дискутували про корупцію. Як усе було, бачила моя колега Каріна Борисевич. Старшокласник Юрій Бецько на антикорупційний воркшоп приїхав із Дрогобича. Хлопець вже брав участь у такому заході у себе в місті. Каже, що знає про корупцію із власного досвіду, а тому для нього важливо бути тут. Звісно, на всіх рівнях. В школі, можливо, ні, школа – це не такий корупційний, корумпована якась система, як всі думають. А ось, наприклад, лікарні – приходиш, чи ламаєш чи руку, чи щось, чи будь-яка ситуація від тебе вимагають певну якусь грошову, можна навіть сказати, компенсацію. І тоді людина попадає в таку ситуацію, що вона повинна дати цей хабар, бо якщо вона його не дасть, то навпаки, це надання медичних послуг обертається проти неї. І тому можна сказати, ми якось наша країна загрузла в тенети корупції. Під час заходу школярі грали в антикорупційну мафію, а також дискутували про корупцію. Проводили урок фасилітатори. Леся Сливка теж приїхала із Дрогобича. Вона вже не вперше бере участь в антикорупційному воркшопі. Це не так, як звичайний урок в школі. Вони могли висловити свою думку, бо їм насправді є що сказати. Їм насправді є які приклади навести, і їм було важливо те, що їх от можуть почути якраз. Ця тема для них зовсім нова. Можна сказати, в школах про такі речі з ними не говорять про те, які наслідки можуть бути корупції, не говорять про такі явища взагалі. Тому їм було дуже цікаво насамперед на життєвих ситуаціях, про життєві ситуації поспілкуватися і розібрати їх, тобто подискутувати на ці теми. Захід відбувся у межах проекту «Свідомий вибір учнівської молоді». Координаторка проекту Юлія Баволяк розповідає, чому важливо говорити на такі теми зі школярами. Така наша освітня кампанія має на меті
допомогти учням зрозуміти, що ж воно таке корупція насправді, чи якесь діяння є корупційним чи некорупційним, і, можливо, допомогти їм сформулювати позицію свою по відношенню до цього явища і практикувати, мабуть, більш якусь чесну, відкриту і справедливу поведінку у повсякденному житті. Каріна Борисевич, Роман Булелик, ЮА Карпати. Це всі новини на сьогодні. У студії працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться вже завтра о 7:30. На все добре.